Сьогодні в рамках Чемпіонату Європи відбулися спринти. У чоловіків перемогу здобув Антонин Гігона, який мав 0 на вогневих рубежах. 14,5 секунд програв йому Йохан Олаф Ботен з 2 промахами. І бронзовим призером став Ісак Фрей. У нього одне штрафне коло і відставання у 17 секунд. Віталій Манзин – 12-й, Дмитро Підручний – 20-й, 25-й – Антон Дученко, 46-й – Артем Прима, Тарас Лисюк фінішував 53-м і Артем Тищенко – 58-й. Другою гонкою сьогодні став жіночий спринт, де перемогу здобуває норвежка Іда Лієн. 14 секунд поступила Сіймарін Кіркейде, яка сьогодні здобуває срібло. І бронзовою призеркою стала українка Христина Дмитренко. 35 секунд відставання від лідерки. Усі призерки мали 0 на вогневому рубежі. Ірина Петренко фінішувала 12-ю, Анна Кривонос 25-та, 31-ша Олена Городна, Анастасія Меркушина 32-га, Любов Кип'яченкова 36-та і Олександра Меркушина 39-та.